згадуємо про те, що ця будівля колись стала окрасою для нашого міста, такою футуристичною перлинкою. І перші два поверхи дуже довго були напівпустими. Всі шукали причини різні, були різні обставини. І найголовніше, те, що ми поставили на меті, і те, що можливо лише при взаємодії, і я вважаю колосально швидкі терміни, які на це були поставлені, це все стало можливо лише при адекватному, конструктивному, управлінському діалозі, людиноцентричному, поставленому конкретно на меті. Люди мають користуватися тим, що для них побудоване.